Всіх вітаю. Зовсім скоро у нас в ефірі буде Арт Гайзер, створювач енергетичної НЛП, унікального методу роботи. Я познайомився з Артуром навесні минулого року, 22-го, коли шукав різних НЛП-тренерів, психологів для першої конференції, яку я зробив в березні 22-го року. У Артура дідусь та бабуся, я гадаю, з України. Він живе в Каліфорнії. Та він з всім співчуттям віднісся до ситуації, яка коїться на Україні, та почав допомагати. Був на різних конференціях, які я створював, та потім я розпочав з ним довгу співпрацю, яка продовжується по сьогодні. Це співпраця пов'язана з навчанням його методу. За останній рік ми вже зібрали більше 4 навчальних груп з методу енергетичної НЛП, та починаємо зовсім швидко після конференції базовий курс по енерго-НЛП. Я ще буду про це казати та писати в нашому чаті. Дехто з присутніх, мабуть, знає вже Артура, дехто перший раз познайомиться з цією унікальною особистістю. І я вам так скажу, моє особисте, я вважаю Артура одним з найкращих тренерів, які є на цій конференції. Це раз, це моє особисте, звичайно, та одним з найкращих тренерів, яких я бачив за своє життя. Людина, яка дійсно може бути, я вважаю, вчителем з великої букви цього слова. Тому дивіться, як він працює, що він буде казати. Моя оцінка його праці – це 12 з 12. Та вважаю, що багато тренерів просто знає, як гарно вести терапію. Артур має деякі якості, які роблять його роботу справді унікальною. Запрошую до нашого залу Арт Гайзер, створювач енергетичного НЛП. Ксенія, ви готові, так? Так. Добре. All right. Arthur, hi, nice to see you. Wonderful to see you. Wonderful to be here. Радий вас бачити, радий тут бути. Артуре, я вже представив тебе групі, розповів трошки про нашу співпрацю, та я гадаю, що люди будуть додаватися ще кілька хвилин, думаю, 5-10 хвилин, але ти можеш вже починати наш семінар. Переслав has already introduced you to our group, and he shared a little bit about your cooperation, and people will be still joining for the next 5-10 minutes, but you can already start. Yeah, but that'd be great, and I'm happy to see some familiar faces and names in the gallery. So, Артур дуже радий бачити знайомі обличчя та знайомі імена у віконечках. Всім добрий вечір. And so I'll explain a little bit about my background, a little bit about NLP and energetic NLP. Артур трошки розкаже про свій досвід, свій шлях, про НЛП та про енергетичне НЛП.
And then we'll go through different processes you could do with yourself or other people for healing trauma. А потім ми попрактикуємо деякі процеси, які ви можете робити для себе або для когось, для того, щоб працювати з травмою. So I have a varied background. У Артура дуже таке широкий такий різноманітний досвід. For 11 years, I was a medical researcher for the University of California. I managed a research lab. I've, for decades, worked with corporations on leadership and team development. 11 років Артур працював в медичній лабораторії в Каліфорнії, а також більше ніж десятиліття він працював з різними корпораціями з питань лідерства. And I've been an NLP trainer since 1985, and I studied with all the developers of NLP. З 85-го року Артур займається НЛП, і він навчався разом з основоположниками НЛП. And since I was very young, I was always interested in two things. One was science, the other was the powers of the unconscious mind and the powers of things like ESP and energy work. What is ESP? Oh, extrasensory perception. Окей. Із дитинства Артура цікавили дві речі: це наука та як працює підсвідомість, як працює екстрасенсорне сприйняття. I say all that so you'll know that on one level, I'm a very practical, logical person, and on another level, I embrace the what some people would call woo-woo. What is woo-woo? Okay, I also embrace chakras, energy work, some of the ancient traditions. І Артур все це говорить для того, щоб ви розуміли, що з однієї сторони він така дуже практична людина, яка спирається на логіку, а з іншої сторони його цікавить те, що англійською називається ву-ву, і він пояснив, що це стосується чакр, енергетичної роботи. And I know some of you don't know what NLP is, so I'll explain what NLP is, and then what energetic NLP is, and then we'll get into the processes. І Артур знає, що деякі з вас не знайомі з НЛП, тому він трошки розповість, що таке енергетичне НЛП, а потім ми будемо робити практики. NLP was started by people who wanted a different approach than traditional psychology. НЛП заснували люди, які шукали іншого підходу, який би відрізнявся від психології. In the 1970s, traditional psychology was based on insight, on understanding why you are the way you are. And therapy typically took years, if not many, many years. В 70-х роках традиційна психологія, вона займалася питанням, чому ми такі, якими ми являємось, і психотерапія, вона займала багато років. So they started studying psychologists and psychiatrists who could get very rapid results with people to find out what they were doing that was different. І тому як основоположники, вони почали вивчати тих психологів і психіатрів, практики цих психологів, у яких результати, які могли досягти дуже швидко результатів, і вони намагалися знайти, що вони таке роблять, завдяки чому такий результат досягається. And out of that study came NLP, neuro-linguistic programming. І в результаті цього дослідження було створено НЛП, нейролінгвістичне програмування. One of the ideas that was different was that rather than looking at how you got the way you are, their main focus was how does your mind recreate things in the moment?
Мгм. І те, що відрізнялося в НЛП від психології, те, що вона займалась питанням не те, як ти прийшов до теперішнього моменту, як ти став таким, а вивчало, як мозок, як свідомість відтворює в теперішньому моменті все. So, for instance, if somebody has a phobia in NLP, we're more interested in how does the mind keep recreating it more than how did they get the phobia. Мгм. І, наприклад, якщо у людини є якась фобія, то НЛП цікавить питання, як свідомість відтворює цю фобію знову і знову, яким чином, а не як у людини з'явилася ця фобія. So we deal with the past in NLP, but the first focus is on what's going on in the person's mind in this moment. Мгм. І, звичайно, НЛП працює з минулим, але фокус на тому, що відтворюється у мозку в теперішньому моменті. So we look at, so for instance, well, we also, sorry, let me start over. Part of what we look at is how do they build their internal reality? Because it's your internal reality, it changes how you respond to what's happened in your life. І в НЛП ми дивимося, як людина вибудовує свою внутрішню реальність, тому що від неї залежать реакції. So, for instance, if somebody has had a traumatic event, how they think about it, the meanings they make from it, and the structure of their thinking will determine how that traumatic event is affecting them now. Because the same traumatic event can ruin one person's life, and another person, somehow they grow through it. І, наприклад, якщо сталася якась травматична подія, то в НЛП ми будемо дивитись, як людина думає про цю подію, які значення вона надає цій події. Тобто структура, як вона думає про цю подію, буде визначати, як цей травматичний досвід буде впливати на її життя, тому що для однієї людини такий досвід може бути руйнівним, а інша людина може розвиватись і зростати після такого досвіду. And I'll say more about that later. І пізніше Артур ще більше про це буде говорити. Energetic NLP is different than typical NLP. Енергетичне НЛП, воно відрізняється від класичного НЛП. Yeah, I like that. In energetic NLP, we combine NLP with spiritual principles and working with the human energy system. В енергетичному НЛП ми поєднуємо стандартне НЛП, духовні практики та енергетичну систему людини. And I'd like to say something about the myth that energy work isn't scientific. І Артур хоче розвіяти той міф, що енергетична робота, її не можна пояснити з наукової точки зору. And again, I was a medical researcher for 11 years. I managed a research lab. І ще раз Артур хоче нагадати про те, що 11 років він працював медичним дослідником у лабораторії. Just because ideas are thousands of years old doesn't mean they're wrong. Те, що якимось ідеям вже декілька тисяч років, і вони такі старі, це не означає, що вони неправильні. The way they explained how things work was out of their own knowledge base, but the fact that the human body has an energy system is now scientifically proven. І те, що якби ця енергетична система, вона описувалася відповідно до
знань, які тоді існували, але зараз науково доведено, що енергетична робота існує. And there's a great deal of scientific research showing that the human energy system is real and that by changing it, you can change somebody's life experiences. І зараз вже існують наукові дослідження, які доводять, що енергетична система людини, вона справді існує, і що змінюючи її, можна змінити життєвий досвід людини. And the reason that I'm talking about that now, again, is this idea that energy work isn't scientific, which is, again, not true. І причина, з якою Артур зараз про це говорить, те, що існують думки, що енергетична робота, вона не має ніякого наукового підґрунтя. Але це неправда. The techniques that we're going to do can be explained in one of two ways. І техніки, які ми будемо робити, їх можна пояснити двома способами. Depending on the beliefs of your client, you can explain them on a purely psychological basis, or you can explain them as also working energetically. І це залежить від вірувань, у що вірять ваші клієнти. Їх можна пояснити з психологічної точки зору або з точки зору енергетичної роботи. So in my executive and leadership work, I work with executives in pharmaceutical companies, high tech, finance. І у своїх програмах лідерства Артур працює із топ-менеджерами з різних, із фармацевтичної сфери, із технологічної сфери, з різних. And for many of them, I just explain the techniques as working psychologically. І для багатьох з них Артур пояснює, як працюють ці техніки з точки зору психології. And that is the truth, and they're also working on this whole other energetic level. І це правда, але ці техніки також працюють на рівні енергії. So depending on their belief systems, I frame it in a way that works for them. І залежно від того, у що вони вірять, Артур їм пояснює це таким чином, так формує, щоб їм було зрозуміло. So I'll typically ask people about their beliefs, about spirituality, how life works. And then once I know how they perceive things, then I explain things through their model of reality. І спочатку Артур задає запитання щодо того, у що люди вірять, про духовність, про те, що вони думають, як працює світ. І на основі вже цієї інформації він пояснює їм, він будує таку модель пояснення, яка буде зрозуміла. So for people that aren't open to energy work, I talk about how the unconscious mind uses symbols and metaphors, and we experience that in our dreams. And I suggest to them to think of what we're doing just as metaphors, as symbols that work with their unconscious mind. Якщо люди відкриті для енергетичної роботи, то Артур пояснює їм, що підсвідомість, вона розуміє метафори, розуміє символи, і це так працюють наші сновидіння, і тоді в такому разі ми використовуємо символи в енергетичній роботі. And I've never had anybody have any problem with that. They all nowadays people understand that. І в Артура ніколи не виникало проблем з цим. Сьогодні вже всім людям це зрозуміло. And again, I can explain it that way because that is one of the ways it's operating. І Артур може це так пояснити, тому що це один з варіантів, як це працює. And now I'd like to explain
how I think it works and talk about energetic NLP. А зараз він хоче пояснити, як він це розуміє, як це працює, як працює енергетичне НЛП. So in energetic NLP, we combine the NLP with spiritual principles, healing, transformative energy work, including remote energy work. І в енергетичному НЛП ми поєднуємо класичне НЛП та духовні принципи і якби енергію, яка зцілює, та також поєднуємо роботу енергії, яка працює на відстані. So we work with chakras, energy channels, and the whole aura, the whole energy field. Тобто ми працюємо з чакрами, енергетичними каналами та аурою. So one of the principles in energy work is that any emotional state that the person is having trouble handling, it's because a lot of that energy isn't actually their energy. І один із принципів полягає в тому, що коли людина знаходиться в якомусь емоційному стані, з яким їй складно впоратися, то проблема полягає в тому, що з цим станом, що більшість цієї енергії, яка викликає цей емоційний стан, це не належить людині, це чиясь інша енергія. So much of the energy in our energy field isn't ours, isn't our authentic energy. Тобто в нашому енергетичному полі знаходиться багато енергії, яка не автентично наша. And that energy has emotional content, it has beliefs, ideas in it. І ця енергія, яка не наша, вона містить в собі якийсь зміст, ідеї, установки. And if it seems, if you're new to energy work and it seems strange to you that energy would contain emotions and information, the reason you can see me now and hear me now is through energy. All communication, whether you're reading a book, all communication is done through energy. І якщо для вас нова концепція енергетичного НЛП, то вам може здаватись дивним, що енергія, вона містить якийсь зміст, емоції, інформацію, але будь-яка комунікація – це обмін енергією. І от ви зараз бачите Артура, і це також енергетичний обмін. Starting when you were in your mother's womb, you start absorbing other people's emotional energies. І починаючи від того, як ви знаходитесь в утробі матері, ви починаєте вбирати в себе енергію інших людей. As any of you who are parents know, when a woman's pregnant, there's a lot of emotions going on. І коли це може бути енергія ваших батьків, і коли жінка вагітна, то вона переживає дуже багато різних емоцій. And those energies get absorbed into the fetus's energy field, and they don't just go away unless you remove them. І ці енергії, вони переходять плоду, і вони нікуди не діваються, якщо ви їх не прибираєте. And then throughout our lives, we keep absorbing emotional energies from other people. І впродовж нашого життя ми як абсорбуємо енергії інших людей. A lot of people that are therapists, psychiatrists, psychologists, coaches have a tendency to absorb energy from their clients. І багато терапевтів, психологів, коучів, в них є така тенденція, що вони перебирають на себе енергію своїх клієнтів. It also happens a lot to doctors, dentists. In fact, dentists I think you need to mute everybody. Yeah. There we go. Thank you, Acer. You can imagine with a dentist,
they're absorbing all kinds of energies from their patients who are in pain and fear. And dentists have a high suicide rate, and I think it's one of the reasons. І також лікарі і дентисти, вони вбирають в себе багато енергії своїх пацієнтів, які перебувають, відчувають біль, які відчувають страх, і дуже високий рівень самогубства серед дентистів, і, напевно, це є одною з причин. The good news is it's easy to clear a lot of those energies once you know how. Але гарна новина полягає в тому, що ці енергії дуже легко очистити, якщо ви знаєте як. And in terms of trauma or any other kind of emotional energy, the fact that you absorb other people's energies of that emotion amplifies that emotion. І при травматичному досвіді він має свою емоційну енергію, і те, що ви вбираєте енергію інших людей, воно підвищує, погіршує емоційний стан. So again, the idea is you can handle your authentic emotional states. What you can't handle is the fact that it attracts in other people's emotional energy, and that amplifies it, and then it can be overwhelming. І ви можете справлятись зі своїми власними емоціями, але той факт, що ви вбираєте енергії, яка вже містить емоції інших людей, це підсилює, підвищує ваш емоційний стан, і тоді вас переповнюють емоції. So whether it's anxiety, fear, other traumatic kinds of emotional energies, that once somebody starts feeling them, they can attract those energies in from other people. And what we'll be learning in a moment is you can clear those energies out, and then people can do a much better job of handling their authentic emotional energy. І коли людина відчуває страх, занепокоєння, інші енергії, емоції, які з'являються через травматичний досвід, то вона також притягує до себе схожі емоції інших людей. І ми зараз дізнаємось, як можна очищувати своє енергетичне поле від чужих емоцій. І коли залишаються лише наші автентичні емоції, то з ними їх легше контролювати. Що у мене? Oh, good. So there's a couple of principles in energy work, and they sound like it's too simple, and it really is that simple. В енергетичній роботі є декілька принципів, і вони звучать дуже просто, але насправді вони є дуже простими. One of them is that energy follows your thoughts and intentions. І перший з них – це те, що енергія, вона слідує за вашими намірами та думками. If you imagine energies moving, they actually will move. І якщо ви уявляєте, як енергії рухаються, то вони будуть рухатись. And that includes moving out emotional energies. І це також означає, що ви будете рухати, як позбавлятись енергії, які заряджені емоціями. And again, for those of you that might be new to energy work, you've all experienced this. You've gone to a concert or a sporting event, and you can feel the energy of the crowd, and people talk about it. І навіть ті з вас, для кого енергетична робота – це щось нове, ви все одно мали досвід, відчували це, наприклад, коли ви були на концерті або на якійсь спортивній грі, там можна відчути енергію натовпу. If you walk into a room where people are not getting along, even before you
you know what's happening. You can feel it as soon as you walk in. І якщо ви зайдете в кімнату, ну, в приміщення, в якому люди не дуже ладять між собою, то ви зможете відчути ці енергії в повітрі навіть ще до того, як ви дізнаєтесь, в чому там справа. And you also, if you walk into a room where people are really happy, you immediately feel that. Але так само, якщо ви зайдете в кімнату, де люди почуваються дуже щасливими, ви також це одразу відчуєте. So again, the techniques we're going to do, you can explain it either psychologically and or energetically. Отже, техніки, які ми будемо виконувати, ви зможете пояснювати їх або з психологічної точки зору, або з точки зору енергетичної роботи. So with somebody that I just want to explain it psychologically, I will talk about that everybody has an unconscious inner wisdom. І якщо Артур хоче пояснити ці практики з психологічної точки зору, то він буде пояснювати, що в кожного існує підсвідома мудрість. And almost everybody can relate to that immediately. І майже кожен може це зрозуміти. If they don't understand that, I'll have them think of times when they just knew to do something or knew not to do something, or they knew that somebody was going to be somebody they'd want to connect with, or they knew to avoid somebody, because everybody's had those experiences where they just knew things. Якщо хтось не дуже розуміє це, тоді я наведу приклад, що у кожного були такі випадки, коли ви знали, що вам щось треба робити або не треба робити, що вам, наприклад, треба поспілкуватися з якоюсь людиною чи товаришувати, а когось триматись там осторонь. Тобто у всіх були такі моменти, коли ви просто знали. If people are open to thinking of it in terms of spirituality, then I'll talk about their spirit and their deep inner wisdom. А якщо люди відкриті до духовності, тоді я буду пояснювати це з точки зору їх внутрішньої мудрості. So when I'm working with people, I want them to get out of trying to logically control how their trauma is being healed. І коли Артур працює з людьми, то він намагається зробити так, щоб вони логічно не контролювали процес зцілення. If their logic was healing it, we wouldn't be working together. Якби їх логіка змогла зцілити їх, то ми б в такому випадку б не зустрілися, не працювали разом. So I want them to tap into that deep inner wisdom that's in everyone and let that be in charge of what happens. Я хочу, щоб вони звернулись до своєї внутрішньої мудрості, і вона контролювала цей процес. And for those people that are open to both, I talk about putting their spirit and their deep inner wisdom in charge. А для тих людей, які відкриті для обох цих пояснень, я кажу, що вони повинні підключити своє духовне і свою внутрішню мудрість. And this is very important because otherwise they'll try to logically control it and they won't get that much out of the processes. І це важливо, бо в іншому випадку вони будуть намагатися логічно контролювати процес, і результату не буде. So the first thing I want to do with people is to start removing some of that energy that's causing them to not be able to heal the trauma. І спершу, зазвичай, що Артур робить, це він намагається позбавитися, очиститись від тих енергій, які заважають зцілитися від травматичного
Oh, somebody put in the chat, Alina, I've always listened to my intuition. It's never let me down. Yeah, absolutely. And so let me explain this a little differently. So the first thing I want them to do, again, is to remove some of the energies. Тобто, вперше, що він хоче, щоб клієнт зробив, це позбувся тих енергій. And let me just think about how to explain this better. So I'll often use the symbol, the metaphor of a magnet. І Артур завжди використовує символ або метафору магніту. Because everyone, when they were a child, either they played with magnets or they saw somebody else play with them. Тому що в дитинстві всі або самі гралися з магнітами, або бачилися, як хтось грається з магнітами. So it's wired into their unconscious mind that a magnet is this thing that has energy. And if you hold up a pin, all you have to do is let go and the magnet will pull it out. І тому в нас на підсвідомості є такий зв'язок, така ідея, що магніт – це така річ, яка має енергію. Якщо тримати булавку, то треба лише просто дозволити їй притягнутися до магніту. And I invite all of you, I'll walk you through the process, all of you, and then we can talk about how it works. It's really simple. We're just going to have 4 imaginary magnets. І зараз Артур проведе всіх через цей процес, а потім трошки поговорить про те, як він працює. Все, що треба зробити, це уявити 4 магніти. And you might think about some emotional state that you get into that you would like to either have less often or handle better. І ви можете уявити такий емоційний стан, в який ви часто входите, і ви хочете, щоб він був або менш інтенсивним, або щоб ви краще могли його контролювати. It could be something traumatic, but it could be anxiety, irritation, frustration, any emotional state that tends to disempower you. Це може бути якийсь травматичний досвід, це може бути занепокоєння, це роздратування, розчарування, це будь-який стан, який позбавляє вас сили. So then I would tell people to not try to consciously control it and to let their inner wisdom be in charge of this. І потім я прошу людей, щоб вони не намагалися контролювати цей процес свідомістю, а дозволили своїй внутрішній мудрості бути головним у цьому процесі. And again, if it fits their belief system, I'll tell them to put their spirit and their deep inner wisdom in charge. І знову ж таки, якщо це відповідає їхнім віруванням, то тоді я скажу, щоб вони головними поставили своє духовне та внутрішню мудрість. And so if you want to, you can do this process right now with me. І якщо ви хочете, ви зараз можете разом з Артуром зробити цю техніку. So again, you identify the emotional state that you want to improve. Ви для себе визначаєте емоційний стан, який ви хочете покращити. You give yourself permission to actually receive the benefits. Ви даєте собі дозвіл на те, щоб отримати користь від цієї практики. And that opens up your unconscious mind to being more willing to receive. І завдяки цьому ваша підсвідомість, вона більш відкрито тоді приймає зміни. So you set your intention, you've given permission, and then you give permission for your wisdom or your wisdom and your spirit to be in charge. Отже, ви ставите намір і даєте дозвіл,
і також ви дозволяєте своїй внутрішній мудрості або мудрості і духовності керувати цим процесом. And then what I tell people is let your inner wisdom decide what parts of that emotion, that emotional energy that's stored in you, that it's ready to release now. А потім я кажу, що дозвольте своїй внутрішній мудрості вирішити, які емоції в цьому емоційному стані, яких емоцій ви готові позбутися. And then I tell them, just use your imagination. Don't try to do it right. І потім я кажу, просто використовуйте свою уяву і не намагайтесь зробити це правильно. Because when you use your imagination, you open up the abilities of your unconscious mind. Тому що коли ми використовуємо наші уяви, то ми відкриваємо можливості нашої підсвідомості. And then I ask them to imagine that that magnet is pulling out of them emotional energies that their inner wisdom wants them to let go of. А потім я прошу їх уявити, що магніт притягує ті емоції, від яких внутрішня мудрість готова позбутись. And so I invite all of you right now, just imagine energies going off to the magnet that your inner wisdom is ready to let go of. І зараз я прошу вас уявити, як такі енергії, вони притягуються на магніт, і це ті енергії, від яких ваша внутрішня мудрість готова позбутись. And then imagine that magnet just sinks into the earth and that energy gets transmuted. І потім уявіть, як цей магніт опускається в землю, і ці енергії, вони переробляються. And then you imagine a second magnet high above your head. Потім ви уявляєте другий магніт у себе над головою. And again, let your wisdom release to the magnet more emotional energies that you're ready to let go of. І потім ви дозволяєте своїй внутрішній мудрості притягнутися на магніт тим емоціям, від яких вона готова позбутись. And then let that magnet go into the earth and let the energies be transmuted. І випускається цей магніт в землю, і енергії переробляються. Then a fourth magnet is behind you. І четвертий магніт знаходиться у вас за спиною. And a lot of energy gathers behind your back, the whole back of your body. І багато енергії, вони накопичуються у вас за спиною. So now just imagine any of those energies your wisdom wants to release are going out to that magnet. І тепер уявіть, що енергії, яких ваша внутрішня мудрість готова відпустити, вони притягуються на магніт. And then that drops into the earth. Цей магніт опускається в землю. And then the fourth magnet is already in the earth. І четвертий магніт, він знаходиться вже в землі. And it clears in particular from the base of your spine through your legs and your feet and clears your whole energy field down into the magnet. І на четвертий магніт він притягує енергії, які знаходяться у основі вашого хребта, в ногах, і вони, ці енергії, відправляються на магніт. And then you ask your inner wisdom І потім ви просите вашу внутрішню мудрість to fill you up with wisdom and knowledge and energies that will help you have a better relationship with that emotional state. А потім ви просите вашу внутрішню мудрість наповнити вас мудрістю, знаннями і енергіями, які вам допоможуть в цьому емоційному стані. And then you might think of the emotional state that you were working on, and just, it may feel the same to you, it may feel a little different. Just notice how it feels to you now. І просто спробуйте помітити,
Як змінився той емоційний стан, над яким ви працювали? Він може трошки змінитись, може залишитись таким самим. Some of the advantages of this process are that the person doesn't have to access the traumatic memories consciously. І одна з переваг цього методу – це те, що людині свідомо не потрібно повертатись у думках до травматичного досвіду. So that it's a very gentle, very easy way for them to start healing the trauma. Це такий дуже м'який і простий спосіб, як вони можуть почати процес лікування від травми. And by setting it up that they're not consciously controlling it, it's easier for them again to just release the energies because they're not getting wrapped up in them consciously. І оскільки це відбувається підсвідомо, то вони якби не застрягають в своїх думках і таким чином легше позбавлятись енергії. So I'd love to have people put in the chat if you have any either questions or any reactions. How did that process feel to you? What did you notice, or do you have any questions? І Артур хоче, щоб ви в чаті або задали запитання, якщо є, або поділилися своїми спостереженнями, що ви помітили, що ви відчули. It's in English. My body feels lighter now. Хтось пише, що тіло легше стало по відчуттям. Anybody else? I'd love to hear your reactions. And it's fine if your reaction is you didn't notice anything. Артур хоче побачити більше реакцій. Це нормально, якщо ви нічого не помітили. Like release felt like free, released. Someone wanted to straight back and raise the head. Felt better, like it's literally like their soul feels like warmer, you know. And the second comment the same. The magnets didn't take the whole all negative emotion, but the state became like lighter. Worms in the back, feet became heavy, but head like cleared. Someone feels like the air around became fresher, and she feels a very pleasant smell. Oh, interesting. Thoughts became more clear. And Anna got the right to be herself, like allowed her, probably herself. Fantastic. The person released from feeling of anxiety, which followed her like lately. Lightness, feeling of dynamics. Generally interesting. The first person felt relief, didn't got rid of all the negative emotions, but noticed that the emotional state became better. Still need to continue working. Lena felt like clouds around her head during practice. Then there's one in English that had emotional difficult day, but now it feels like nothing happened. Relaxation, calm state, emptiness inside. Someone wanted to go to bed. Mood improved. Well, thank you everybody who commented. And these are typical kind of comments. So
when somebody is having trauma, this is a great way to start lessening the trauma without them again having to think about it. Ага. Всім, Артур, дякую за коментарі, і це є такі типові коментарі після цієї практики. Отже, якщо людина мала якийсь травматичний досвід, то ця практика може застосовуватись для того, щоб зменшити стрес і не повертати людину в ці думки, в ці спогади. There is a question in the chat. Could you repeat where to place those 4 magnets? Yes. One in front, one above, one behind, and one in the earth. Один перед собою, над головою, за спиною і під ногами. And somebody said they began to yawn uncontrollably. Yes. And yawning is one of the ways we release energy. І в чаті хтось написав, що почали позіхати, і Артур каже, що коли людина позіхає, то це означає, що вона звільняється від енергії. And one of the people mentioned they wanted to stand straighter. Your energy field and your physical body are intertwined. So when your energy field becomes better, the body does want to realign. If you move, and you'll align up better. І хтось також написав в чаті, що захотілося вирівнятись. І Артур каже, що наше енергетичне поле і наше фізичне тіло, вони пов'язані. І коли змінюється наше енергетичне поле, то наше тіло хоче як налаштуватись з ним, тому хочеться вирівнятись. Someone is raising hand. Oh yeah, and first let me just say, the people that mentioned they felt lighter, but there was still the emotion there. Деякі люди писали, що вони почувають, стан став набагато легшим, але не позбавились повністю негативних емоцій. That's exactly, that's typical of the process, that you're just releasing now what releases easily. So it makes things lighter. It in and of itself, it doesn't heal the deep problem. It just makes it easier. It puts them in a better state so that you can work on a deeper level. І деякі учасники помічали, що стан став легшим, але не позбулися повністю негативних емоцій. Це також типічна реакція, результат цієї практики, що спочатку ми звільняємось від тих енергій, від яких легко звільнитися, які легко йдуть, і стан стає трохи кращим. Тобто за один раз неможливо вилікувати якусь серйозну травму, але можна покращити стан людини, і в цьому стані вже починати більш глибоку роботу. So sometimes it will totally take care of it, but usually it really improves it, but it doesn't do everything. І інколи ця техніка може повністю звільнити від непотрібних енергій, але частіше за все вона завдяки цій практиці можна позбутися частини енергії і покращити стан. And then the question. Катерина. Хай, Арт, вітаю всіх. В мене питання. Я не перший раз вже на тренінгах з Артом. Дуже вдячна йому за техніки, за його неперевершену роботу. І часто помічала, що я не просто позіхаю, а я просто засинаю, відключаюся. Що це може означати? Думаю, що і нові учасники можуть відчути таке. Дуже цікаво. Katerina has been participating in your trainings many times, and she's very grateful for your work and for your practices. And she also was yawning, and not just yawning, but she wanted to fall asleep, and she would like to know what this means, and maybe other participants would also like to know what it means, because some people wrote in chat that they were feeling sleepy.
feeling sleepy in this case is a good thing. І те, що ви хотіли, відчуваєте, ну, такими сонними, хочете спати, то в цьому випадку це добре. When you release energy, particularly some of the deeper energies, your mind is now free to reprocess the events in your life. Коли ви позбавляєтесь енергії, особливо таких глибинних енергій, то ваша свідомість, вона хоче якби переглянути події вашого життя. So part of the mind wants to be doing that, and it'll make us sleepy so that we relax and let the unconscious processes happen. Тобто частина нашої свідомості захоче це зробити, і тому ми почуваємось такими розслабленими, щоб дати можливість підсвідомості працювати. Sometimes it makes people feel energized, but much more often it makes them feel either sleepy or trancy. What is trancy? Altered state. Like a hypnotic trance. Yeah. І інколи після цієї техніки люди почуваються дуже такими енергійними, але частіше за все почуваються сонними або в такому зміненому стані свідомості, як під гіпнозом. Thank you. You're welcome. But energetic NLP, again, it very often puts people in an altered state, in a sleepy state, and that's good. It allows the unconscious mind to do some really deep work. Часто під час енергетичної роботи люди почуваються сонними або переходять в змінений стан свідомості, і це добре, тому що підсвідомість тоді має можливість робити таку глибинну роботу. And I think there's a couple questions. Yeah. What do you understand under energies? What does it mean? Are those states or something physical? Energy is real. It's physical. Just as when you feel. Let me back up. So energies are a real thing. Some of them you feel more easily than others. Енергії, вони реальні, і деякі з них нам легше відчути, деякі ні. And nowadays, scientifically, they can measure that there are various energy fields in the body, around the heart and different parts of the body, the brain, and even our bodies emit light, very, very weak light. І на сьогоднішній день науково доведено, що існує енергія навколо нашого тіла, навколо органів, і що наше тіло випромінює трошки світла. Now, a lot of the energies I'm talking about, they can't yet measure them, but they eventually will be able to. І енергії, про які говорить Арт, на сьогоднішній день їх ще не можна виміряти, але колись це стане можливо. So I really encourage people to open up to the idea that it's a real phenomenon. І я просто захочу людей повірити в те, сприйняти цю ідею, що це реально. And someone is asking, is it like a magnetic field? We don't see it, but we feel its impact. Exactly. Yeah, that's a perfect comparison. There's all these different energy fields that affect us, but we only feel some of them. So we feel heat. We respond to light and sound energies, but there's a lot of energies we don't consciously respond to, but our bodies are responding to it and our minds are responding to it.
Мгм. В чаті порівняння з магнітним полем Артур каже, що це дуже таке влучне порівняння, що є багато видів енергії, на які ми реагуємо, які ми можемо сприйняти, там теплову енергію, світлову енергію звука, але є такі енергії, які сприймає наша свідомість, сприймає наше тіло. They've done experiments where they connect somebody to medical instruments that measure their physiological responses. І був проведений дослід, коли людину підключили до апарату, який вимірював фізичні реакції. And the person doesn't know what the true purpose of the experiment is. І людина не знає, яка насправді мета цього досліду. So it can't be psychological because they don't know what's actually happening. Можливо, там має бути якийсь психологічний результат, бо людина насправді не знає, що відбувається. And then they'll have an energy healer in another room, and the person who's being measured and the person doing the measurements don't know when the other person starts sending healing energy. Угу. І тобто в іншій кімнаті знаходиться енергетичний практик, який посилає енергію зцілення. І людина, до якої підключений апарат, і людина, яка працює з цим апаратом, вони не знають, коли саме цей цілитель направляє енергію. And when the healer starts sending energy, the measurements change, the physiology of the person changes, and they can measure this. І коли цілитель направляє енергію, то фізичні показники, вони змінюються, і це можна виміряти. And this experiment has been done in different medical centers in different parts of the world. So it's been repeated by different people at different times, and it works. І цей дослід, його проводили в різних медичних установах, в різних країнах, тобто цей дослід повторювався, і таку енергію можна виміряти. And that's just one example of the evidence we have now that energy work is real. І це один з доказів того, що енергетична робота, вона реальна, існує. There is one more question. Yeah. Should I read? Please. Are there any practices in energetic NLP to heal the energy of the country? Yes, that's a whole other topic, but it's in English, but I do weekly meditations through Zoom where we work on healing countries. Так, питання було про енергетичні практики для зцілення енергії країни. І Артур сказав так, що такі практики існують, це ціле окреме питання. Він сказав, що він кожного тижня проводить у Zoom такі зустрічі, енергетичні практики, під час яких люди працюють над зціленням енергії країни, і він проводиться англійською мовою. But we don't force anything on anybody, so people have to be open to it, and very often they're not. You mean what kind of people? Oh, the people in the country have to be open to the healing. They may not want it. Але ми ніколи не нав'язуємо нічого під час цих практик. Люди, країни мають бути відкритими до цього зцілення. А дуже часто люди закриті, люди цього не хочуть. So we work with the people that are open to it and hope that they can influence others. І отже, ми працюємо з тими людьми, які відкриті до змін, і сподіваємось, що вони ці зміни зможуть також і іншим передати. So now let's do a process. So we talked about the magnets just do part of the work. Now we're going to do a process to take it deeper. Отже, ми зробили техніку з магнітами, і це була лише частина роботи. Зараз ми трошки глибше попрацюємо. So
with any problem, with any difficult emotional state, there's unconscious programming and energetic programming that are keeping it stuck. У кожній проблемі або у складному якомусь емоційному стані є якісь підсвідомі або енергетичні програми, які утримують цю проблему. And there are also the conscious beliefs, but that you need to work on with them in conversation. Також існують свідомі установки, але з ними треба працювати якби під час розмови. People have a lot of programming about punishment. І у людей дуже багато є такого програмування стосовно наказання. And it's both conscious, unconscious, and energetic. І воно також свідоме, підсвідоме і енергетичне. And if somebody has programming that they were bad and need to be punished, it's harder to heal the trauma. І якщо хтось вважає, що він поганий і заслуговує на покарання, то складніше таку людину вилікувати від травми. So either their unconscious mind or their energetic programming will limit or block the healing. І їх підсвідомі або енергетичні програми будуть блокувати це зцілення. So we want to be able to clear and heal the unconscious and energetic programming that blocks the healing of the trauma or anything else. І тому ми хочемо очистити ці підсвідомі та енергетичні програми, які блокують зцілення від травми або від чогось іншого. And part of the punishment energy is the belief that suffering will purify us. І частина енергії покарання, вона включає таку установку, що страждання очищують. And this is in religion, spiritual systems, and just in the common belief structures. І ця така установка існує і в релігії, і загалом в свідомості людей. So this next process will start clearing and healing the unconscious and energetic programming that would block the healing of the trauma. І наступний процес, він допоможе очистити ті підсвідомі та енергетичні програми, які блокують зцілення. And again, I think it's working energetically and psychologically, but you can explain it to people it's just working psychologically. І Артур вважає, що ця практика, вона працює і енергетично, і психологічно, але людям можна просто казати, що вона має психологічний вплив. Again, I always try to work within their spiritual belief structures. І я завжди намагаюся працювати в межах їх духовних вірувань, те, що вони вірять. And scientific belief structures. І також їх сприйняття науки. And again, you can think of it as a metaphor. Ви можете уявити собі це як метафору. I'll explain to people that there are two metaphors that are common in the human consciousness for transformation and releasing old blocks. Існує такі дві загально прийняті метафори для позначення трансформації і звільнення. One is the idea of water that dissolves the old and helps grow and blossom the new. І одна це те, що вода, вона допомагає розчинити старе та вирости і цвісти новому. And if you think of baptisms, it's a very common idea in a lot of systems that water purifies.
І якщо ви подумаєте про хрещення, і також в багатьох традиціях є таке вірування, що вода очищує. The other symbol the other metaphor that's common is the idea of fire. That fire burns up the old and makes a way for the new. І друга метафора – це вогонь, що вогонь він зжигає старе і дає місце для нового. So again, many religions use fire, they light candles, because again, this is in the collective consciousness. І в багатьох релігіях використовуються свічки, тому що це в колективній свідомості, що вогонь очищує. So I'll ask people to pick which one appeals to them more, the transformative fire or water as transformation. І Артур запитує людей, який образ їм більше подобається, чи що вода допомагає трансформаціям або вогонь. But for right now, let's just use fire. Зараз давайте візьмемо вогонь. So I'll tell people to imagine, well, again, I'll set this up for them that this is activating their unconscious mind in the process of unconscious mind. І спочатку я поясню, що в цьому процесі буде працювати підсвідомість. So I'll have them imagine a fire, some kind of transformative fire or sacred fire, or however they want to think of it. І я попрошу уявити або трансформаційний вогонь, або священний вогонь, як вони собі це уявляють. And I'll even talk about the phoenix bird, the idea of, you know, it gets burned up so it can be reborn. І я також поговорю про ідею птаха Фенікс, який згорає, щоб відродитися знову. And that we're going to imagine that this fire has the ability to dissolve and burn up unconscious and energetic blocks. І я попрошу уявити, що цей вогонь може розчинити підсвідомі та енергетичні блоки. And also old limiting beliefs, conscious and unconscious. А також старі вірування, свідомі та підсвідомі. And then I'll ask them again to put their inner wisdom in charge. І я попрошу їх поставити за головного внутрішню мудрість. So before we do this, it'd be good to think again about an emotional state that you would like to work on, or anything else that you would like to work on. І я попрошу уявити той емоційний стан, з яким ви хочете попрацювати, або щось інше, з чим ви хочете попрацювати. And then ask your inner wisdom or your inner wisdom in your spirit. І попросіть свою внутрішню мудрість або мудрість і духовне. To identify unconscious and energetic beliefs and programming that interfere with them healing whatever they're working on. Попросити їх визначити ті підсвідомі та енергетичні програми та установки, які перешкоджають процесу зцілення. And in the case of trauma, that could include programming around guilt, shame, fear, anger. І коли ми працюємо з травмою, то це можуть бути установки щодо відчуття провини, відчуття сорому, злості. And then they imagine that their inner wisdom turns those beliefs and programming into little symbols and sends them off into the fire and they get burned up. Потім треба попросити внутрішню мудрість перетворити ці установки та програми в невеличкі символи і відправити ці символи у вогонь, щоб вони згоріли. And it's important not to try to analyze it or figure it out. If your inner wisdom
wants you to let go of it, you can let go of it. І не треба аналізувати. Якщо ваша внутрішня мудрість хоче відпустити це, то просто дозвольте цьому піти. Your inner wisdom is not going to throw anything into the fire that shouldn't go there. Ваша внутрішня мудрість не кине нічого в вогонь, нічого з такого, що не треба викидати. So just imagine symbols going off into the fire and being burned up. Просто уявляйте ці символи, як вони відправляються в полум'я і згорають в ньому. And then sometimes we can't release an old limiting belief or programming because there's a belief or a program that's blocking us from releasing it. So give your inner wisdom permission to throw into the fire anything that would block you from releasing the programming and beliefs. Але інколи ми не можемо позбавитись якоїсь установки або програми, тому що існує якийсь блок, якась інша програма, яка блокує вивільнення, звільнення від цієї програми, тому попросіть вашу внутрішню свідомість звільнитись від такого блоку або такої програми, яка не дозволяє позбавитись установки, яка вас обмежує. And beliefs and programming exist in layers. І програми установки, вони існують шарами. So let your wisdom throw into the fire anything that would block you from releasing what blocks you from releasing what blocks you. І попросіть вашу внутрішню свідомість позбавитись від тих блоків, які блокують від звільнення від блоків, які блокують звільнення від блоків або програм. And at this point, I'll tell people, at this point, you have to give up conscious control because you can't figure that out. Just let the symbols go. І я кажу людям, що на цьому етапі треба позбавитись бажання свідомо контролювати цей процес, бо ви все одно не зможете це усвідомити, просто дозвольте цьому відбуватись. And then I have them dissolve the image of the fire. Потім я прошу розчинити картинку полум'я. And ask their inner wisdom and their spirit, if they believe in that, to replace what they released. А потім я прошу їх попросити їх внутрішню мудрість або духовну, якщо вони в це вірять, замінити ці програми чимось іншим, новими. And replace it with wisdom, knowledge, concepts. Замінити мудрістю, концепціями, знаннями. Skills, attitudes, and behaviors. Навичками, поведінкою, відношенням. That will help them with whatever they're working on. Які допоможуть їм з тим, над чим вони працюють. And so in the case of trauma, will help them heal the trauma. І в випадку роботи з травмою вони допоможуть зцілювати травму. And now that they've done this, and now that you've done it, you can release more energies. І після цього процесу, як ви це зробили, то можна звільнитись від більшої кількості енергії. So we do the 4 magnets again. І тому ми зробимо процес з 4 магнітами ще раз. So put a magnet in front and release into the magnet anything that will now easily come off. Помістіть перед собою магніт, уявіть, і нехай він притягне ті енергії, які зараз легко йдуть. And then you drop that magnet into the earth and let the earth transmute it. Ви опускаєте магніт в землю, і вона переробляє ці енергії. And then a magnet high above you, release up into it. Виявляєте магніт над собою, він притягує енергії. And then drop that into the earth. Опускаєте його в землю. A magnet behind you.
Уявляйте магніт за спиною. Release back into that magnet. Він притягує енергію на себе. Drop that into the earth. Пускайте його в землю. And then the fourth and last magnet is in the earth and release into it. І останній четвертий магніт, він вже в землі, і він притягує також енергію. And then you ask your inner wisdom to fill you up with what will help you heal and the trauma or whatever you're working on. So imagine you're filling up with beliefs and resources and energies that will help you. І потім ви просите свою внутрішню мудрість наповнити вас тими енергіями, які допоможуть вам зцілитися від травми, або допоможуть вам з тим, з чим ви зараз працюєте. Вони наповнять вас новими установками, ресурсами, енергіями. And so now you can notice how you feel about whatever you were working on. Зараз ви можете поспостерігати за тим, що ви відчуваєте, як змінився стан, з яким ви працювали. And again, you may feel sleepy, you may feel energized, you may have emotions coming up and releasing. Ви можете почуватись сонними, або навпаки енергійними, або можуть приходити енергії, які вивільняються. And I'll tell people that sometimes they'll keep releasing old emotions, and that's good. And just to be aware of it and just let them go. І часто після цієї практики люди можуть вивільнятись від старих емоцій, і це добре. Просто треба свідомо спостерігати за цим. They don't need to analyze them, just be mindful of them, which means you notice it, acknowledge it, but let it flow. І не треба їх аналізувати, просто треба свідомо їх помічати і відпускати. And I'll review the steps. So doing the magnets, doing this fire process, doing the magnets again is a really great healing sequence for all kinds of things. І Артур ще раз повторить цю послідовність, що спочатку робиться практика магніти, а потім практика з вогнем, потім ще раз магніти, і така послідовність практик, вона чудово працює з будь-чим. And before I do, though, I'd love if you'd put in the chat what you noticed during the fire process, doing the magnets again. Any questions, or what did you notice? What was your experience? І Артур хоче, щоб ви в чаті поділилися своїми спостереженнями під час практики з вогнем або під час повторної практики з магнітами. Можливо, в когось з'явились запитання. And I know many of you are in a bit of an altered state and that you may not feel like typing in the chat, but please do. І Артур знає, що багато з вас зараз знаходиться в такому стані зміненої свідомості, але він просить вас написати щось в чаті. Someone felt better, yawning, like get rid of a burden or like a stone behind back. Like during a practice with fire, Anna noticed like anxiety, but after practice with magnets, it just went away. Oh, let me comment on that one. When you start changing programming, it can produce fear and anxiety. І я переклала про те, що був тривожний стан, після магнітів все пішло, і Артур коментує, що коли ви починаєте змінювати свої програми, то може з'явитися тривожний стан спочатку. Because part of the unconscious mind has been using that
And now it's going, now what do I do? Тому що ваша підсвідомість, вона користувалась тими програмами, від яких ви звільнилися, і вона підсвідомості каже, що ж тепер мені робити? And what I'll tell people to do is to throw into the fire what's causing the anxiety. І я людям кажу, щоб вони відправили у вогонь те, що визиває ці хвилювання, цей тривожний стан. So most of the time people just feel good, but it is normal to also have concern, anxiety, fear come up because it's a deep change. І зазвичай після цієї практики люди добре себе почувають, але бувають випадки, коли може з'являтися страх, хвилювання, тривожність, тому що відбуваються глибинні зміни. Should I read more comments? So, let me scroll back. Yeah. Так, So at first, Katerina had to create those images, but then everything went to the fire on its own. And the fire became higher, bigger. Natalia feels like all the energy just is gone and she wants to sleep. Yeah. Someone has better mood after the practice. It's very good and efficient practice. Thank you. Elena visited your trainings and used this practice for herself and for other people. Thank you very much. Great. So Ludmila hopes to use this practice as a skill of clearing because it needs some time. At first, Tatiana had her heartbeat speeded up. Yeah, but after magnets, breathing became deeper. A big comment. So Christina is very thankful for your practices. So during the practice, she had a feeling like she was, through herself, she was working with a collective state, maybe because it was her intention. And she also asked the question that she would like to join your practices on healing Ukraine. If you have some. Those images were collective for our nation since times of Kiev Rus. So she dissociated from those images because she had too much of emotions. And but after magnets, she felt easy and she saw light. And she's very thankful with all her heart for your practices. And she's very welcome. And she talks about the collective images coming up, and a lot of trauma and things that are going on. It isn't just individual. We're hooking into these collective images. So that's very profound that she noticed it. But it was her intention to heal not just own trauma, but I think щодо коментаря про ось там, як тут було, Христина працювала з колективним станом, і Артур каже, що травма, вона дуже часто пов'язана не з нашою особистою травмою, а з колективною травмою, тому можуть з'являтися такі колективні образи, і це такі глибинні практики, глибинна робота.
And, you know, we are all affected by the collective consciousness, the collective energies all the time. And one of the things in energetic NLP is we learn more and more how to not let those dominate us. І, звичайно, на нас впливають ці колективні енергії, колективна свідомість, і в енергетичному НЛП ми вчимося, як зменшити цей вплив на нас, щоб ці колективні енергії, вони не домінували. You can learn when you work with groups of people or individuals to set the whole energy space so that things can go much better and clear out energies that would interfere with whatever's going on. Якщо ви працюєте з групами або з окремими людьми, то можна навчитися якби налагоджувати простір, в якому відбувається робота, для того, щоб те, над чим ви працюєте, легше давалося. And somebody mentioned about how their brain was trying to analyze what was going into the fire. І хтось написав, що мозок намагався аналізувати те, що саме відправлялося у вогонь. And for most of us, I know I'm very analytical, so part of my brain would always want to do that. І всі ми, і Арт також намагається аналізувати, і частина мозку завжди буде хотіти аналізувати те, що відбувається. And when that happens, don't fight it or feed it, just let it be in the background. You know, that part of your brain can do that and just keep coming back to letting things flow. І коли так відбувається, то не намагайтесь боротись з цим, просто хай це буде ніби на фоні, але намагайтесь повернутись до того стану, щоб легко відпускати. When you do it enough, you train that part of your brain that it doesn't need to do that, so it relaxes. But until then, you just let it do it, just kind of turn down the volume. І з часом ви перевчите свій мозок, щоб він розслаблявся і не аналізував, а спочатку можна просто дозволяти йому це робити, а просто трошки звук прикручувати. So, anything else in the chat or? No, in online English. Oh yeah, okay. The question about yawning, I would have to look at that. It's an interesting question, but it's a little off from what I'm doing right now, unfortunately. Okay. Yeah, I think she understood me. So the steps of this are, I would have people, again, I frame it according to their beliefs, either it's psychological, the unconscious mind, or I talk about it working unconsciously and energetically. Тобто, зазвичай Артур представляє ці практики таким чином, щоб людині було зрозуміло відповідно до чого, що вона вірить, або з психологічної точки зору, або з точки зору роботи з підсвідомим, або роботи підсвідомості та енергетичної роботи. So I either tell them to put their inner wisdom in charge or their inner wisdom in their spirit. І я прошу їх, щоб вони поставили головним в цьому процесі або внутрішню мудрість, або внутрішню мудрість і духовність. And depending on the person, we might need to have a discussion about that. І залежно від людини, можливо, треба буде трошки поговорити про це. And I'll give examples of whether it's singing or artwork or dancing or sports, where you have to let go of conscious control and let your unconscious mind do it. І я дам такі приклади, що, наприклад, у співі
у малюванні, у спорті, у танцях. Треба інколи відпускати свою свідомість і дозволяти підсвідомості творити, так би мовити. And then I'll have them do the 4 magnets in front, above, behind, below. Потім я дам їм практику з 4 магнітами. Треба розміщати магніти один перед собою, другий над головою, за спиною, під ногами. And I'll tell them we're not trying to get everything, just whatever comes off easily. І я також зазвичай кажу, що ми не намагаємося за один раз позбутися всіх негативних енергій, ми позбавляємось того, що зараз легко відходить. Then I'll explain how to the unconscious mind, symbol and reality are the same thing. І потім я поясню, що для підсвідомості символи та реальність, це одне і те саме. So that if we use symbols and metaphors, it opens up the abilities of your unconscious mind. І тому, коли ми використовуємо символи або метафори, це відкриває можливості нашої підсвідомості. So again, we do the magnets, then we do either the fire or the water. Отже, ми робимо практику з магнітами, потім практику з вогнем або з водою. And I explain to them to let their inner wisdom discover what the beliefs and unconscious programming and energetic programming are that block them, and to turn them into symbols and put them in the fire. І я прошу їх, щоб їх внутрішня мудрість, вона визначила, які є підсвідомі установки або програми, підсвідомі та відновлені програми, які блокують їх, і відправити, перетворити їх в символи та відправити у вогонь. And I'll let them know that I honor their conscious awareness, but if what they knew would take care of the problem, we wouldn't be doing this work. І я їм скажу, що я поважаю їх свідомість, самосвідомість, але якщо б цю проблему, їх проблему можна було б вирішити з допомогою свідомості, то зараз не проводилась би ця робота. But that their inner wisdom knows what needs to happen. І їх внутрішня мудрість знає, що має відбутися. And again, so we do they send symbols out to the fire, but I also I explain how there can be blocks to releasing those, so that we then send out the blocks to releasing those, and then the blocks to releasing the blocks to releasing the blocks. І я також пояснюю, що можуть існувати блоки, які не дозволяють звільнитися від тих енергетичних і підсвідомих програм, тому також треба, щоб внутрішня мудрість звільнилась від тих блоків і від блоків, які блокують ці блоки. And I'll laugh and say, at this point, your conscious mind has to give up. І я зазвичай сміюся і кажу, що ваша свідомість має здатись на цьому етапі. And then we imagine always that their inner wisdom replaces what was released with wisdom and knowledge and concepts and things that will help them. І потім я прошу уявити, що внутрішня мудрість, вона заміняє ті програми, від яких звільнились, на мудрість, знання, концепції. And that's very important, because clearing is very helpful, but then you want to replace, and you want to replace with things that will help them. І це дуже важливо, оскільки так, важливий сам процес очищення, але також потрібно на це місце чимось заповнити, і заповнити тим, що допоможе людині. And I should mention, in NLP, we embrace the ideas of Dr. Milton Erickson, who is a psychiatrist. І в НЛП ми користуємося ідеями Еріксона Мілтона, який був
психотерапевтом. And one of his ideas was that that your unconscious mind has the resources that you need, and if you let it, it will figure it out. І він казав, що вашій підсвідомості є ресурси для вирішення того, що вам треба, і якщо ви дозволите їй це зробити, то вона це зробить. And he would often tell people what he called process instructions. І він зазвичай казав людям, що треба переробляти структури. And so he would say things like, you know, your unconscious mind will learn how to do this. І він зазвичай казав, що ваша підсвідомість, вона навчиться, як це робити. And when you do that, it allows this inner wisdom and creativity to come to the surface. І коли ви це робите, то це дозволяє вашій внутрішній мудрості і креативності вийти на поверхню. And when I say come to the surface, it may be unconscious, but it activates it so you can use it. І коли я кажу про те, що вони вийдуть на поверхню, це може відбутися несвідомо, але вони активуються. So at the end of each of these processes, whether it's the magnets, the fire, the magnets, we give process instructions that their unconscious mind will fill them up with resources, beliefs, concepts, behaviors that will help them with whatever they're working on. Тому в кінці кожного процесу з магнітами, з вогнем, ми даємо таку установку, що що підсвідомість наповнить їх ресурсами, концепціями, установками, всім тим, що допоможе. And you'll find that always works. It may not be the whole story, but it always makes things better. І ви помітите, що це працює, можливо, це якби не повна історія, але це зазвичай допомагає, покращує все. So again, many of you are therapists. І багато з вас психологи. So you know how to work with conscious beliefs and helping them have additional conscious resources. This is allowing them to access their unconscious resources. І ви знаєте, як працювати зі свідомими установками, як свідомо підключати ресурс, а ці практики, вони дають змогу підключити підсвідомість. And if they're open to the energy work, і якщо клієнти ваші, вони відкриті до енергетичної роботи. I also talk about that their spirit will be filling them up with resources. Я зазвичай кажу, що духовне буде допомагати наповнити внутрішнім ресурсом. And it will in fact happen. If they ask for it, it will happen. І якщо про це попросити, то це і відбудеться, буде реально. So again, it's the magnets, the fire process, and then the magnets again, and you always fill up. Отже, знову послідовність така робиться практика з магнітами, потім вогонь, потім знову магніти і наповнення. And if people want, I can write up the steps and somebody can translate them and we can make them available if they'd like that. І якщо ви хочете, то Арт може в письмовому вигляді написати послідовність цих кроків, потім перекладемо, щоб у вас були такі інструкції. Any other questions or comments? Є ще якісь питання чи коментарі? Yes, they would like to have those in written form, like in your instructions. We can Would be great, one that's very much, yeah. And I do want to say
many other techniques, both from NLP and energetic NLP, that can help with trauma. From NLP itself, there's something called reframing, which is where you help them change the conscious meaning they're making of events. That can be really important with trauma. There's what we call timeline work, where you teach them how to put the traumatic events in their past. В НЛП, в енергетичному НЛП є дуже багато практик, за допомогою яких можна працювати, зцілювати травму. Наприклад, в НЛП є така техніка, як рефреймінг, коли йде робота зі свідомістю, що людина, змінюється те, що людина думає про травматичний досвід. Є також техніка таймлайн або шкала, коли травматичний досвід поміщається на шкалу в минулому. There's wonderful concepts in NLP for working with how people mentally organize their concepts of time. Є чудова техніка в НЛП для того, щоб працювати з тим, як людина ментально розміщує, якби травматичний цей, організує події в минулому. In cases of trauma, very often when people think about the trauma, their mind is putting it in the present. So they're reacting to the trauma like it's happening right now. І дуже часто, коли людина пережила якийсь травматичний досвід, то вона думає про нього так, ніби він відбувається зараз, і відповідно вона реагує, ніби це відбувається зараз. So if your mind is putting it in the present, you're going to have all the reactions again that you had then. І якщо ваша свідомість розміщує цей досвід в теперішньому, тоді у вас будуть всі ті самі реакції, які фактично були при цій травматичній події. But you can guide them to keeping the traumatic events in the past, and then the healing can happen. Але ви можете допомогти їм помістити цей досвід у минуле, і тоді може розпочатись процес зцілення. I was giving a workshop one time, and a woman in the audience had a big brace around her neck. Одного разу Арт проводив тренінг, і в залі була жінка, в якої була на шиї фіксатор якийсь, який тримав шию. And at the end of the workshop, I thanked her for staying through the workshop because she was obviously very uncomfortable. І в кінці тренінгу Арт подякував їй за те, що вона була присутня весь тренінг, бо, очевидно, їй було дуже незручно, некомфортно. And she told me that she loved the workshop, but she couldn't relax because she'd been in a bicycle accident and she just couldn't relax afterwards. Вона сказала, що їй дуже тренінг сподобався, але вона не змогла розслабитись, тому що через те, що нещодавно вона потрапила в аварію на велосипеді, і, ймовірно, вона думала про це і не могла розслабитись. And I was able to tell that she was keeping the accident in the present mentally. І я їй пояснив, що вона ментально, вона якби розмістила цей досвід і сприймає його, ніби він в теперішньому часі відбувається. So I taught her how to put it in the past. І Артур навчив її, як помістити цей досвід у минуле. And her body relaxed so quickly she started to fall out of the chair. І її тіло розслабилось так швидко, що вона почала падати зі стільця. So with any trauma, if your mind keeps putting it in the present, your body and your emotions will keep reacting to it as if it were now. So you can learn how to have them put it in the past and keep it there. І, отже, якщо ваш розум сприймає
травматичний досвід так, ніби він відбувається зараз, то, відповідно, тіло буде відбуватися емоційна реакція, і тіло буде реагувати. Тобто треба навчити людину поміщати цей досвід у минуле. And this is very helpful for any kind of physical, mental, emotional trauma. І ця техніка дуже допомагає при будь-якій травмі, при фізичній, емоційній. So I wanted to mention that as something that you can learn how to do that's very helpful for trauma. Я хотів це згадати, що ви можете цьому навчитися. Ці техніки дуже дієві при роботі з травмою. Are there any other questions or comments or and okay, sorry, go ahead. Sorry. Є, можливо, якісь запитання або коментарі? А можна ще цю техніку як вмістити в минуле? Там багато різних арт-технік, але цікаво, як це з точки зору НЛП. So she's asking about this time-like technique, how to place this traumatic experience into the past. Yeah, it's not hard, but in the few minutes I have left, I don't know if I have time to explain it, but it's something that we could make available to people, Borislava or somebody. It's not hard. It just it would take a few minutes, and I think I only have a couple minutes left. Просто у нас залишилося дуже мало часу, і Арт не встигне пояснити цю техніку, але вона не складна, і, можливо, Борислав чи ще хтось поділяться цією технікою. But I wanted people to be aware of it as something worth learning. Просто Арт хотів, щоб люди знали, що є така техніка, і її варто вивчити. I see a hand. Yeah. Анна? Anna, yeah. Скажите, пожалуйста, сколько раз можно использовать эту технику, ну, для улучшения результата? То есть какой-то есть минимум, какой-то есть максимум, или достаточно одного раза? Эту технику, это какую? Магниты, огонь, опять магниты и наполнение. So how often or how many times should we use this technique, magnets, fire magnets, and filling up? Just is one time enough, or how many times should we repeat to make things better? A great question. You would, for a particular trauma or issue, you'd keep using it maybe over a period of days or weeks, but it's a great thing to do every day. Для роботи з якоюсь конкретною травмою або конкретним випадком варто повторювати там декілька днів або декілька тижнів, але це така чудова практика, яку варто виконувати кожного дня. With practice, you can do it really quickly. І з практикою у вас вона буде виходити дуже швидко. I recommend that people do it in the morning when they get up, because you've been processing a lot while you're sleeping, and you clear it, and when you're done, you feel like you've had a cup of coffee. It's like... І Артур рекомендує виконувати цю техніку, коли ви прокинулись, тому що під час сну ваш мозок багато всього переробляв, і дуже корисно провести цю практику очищення, і ви відчуєте, ніби ви вже чашку кави випили. If you do it before you go to bed with the intention of clearing things so that you'll sleep better and get more rest. Якщо виконувати цю техніку перед сном, для того, щоб краще спати, то також покращиться ваш сон, ви більше будете відпочивати. You can also do it if you see clients. It's very important to do it after you see clients, because you'll have taken on some of their energies and it will activate things in you. So after you see clients, it's very, very
important thing to do. І також, якщо працюєте з клієнтами, то після цього варто виконати цю техніку, тому що під час роботи ви можете перейняти якісь енергії, які у вас щось активують, тому дуже важливо і корисно виконувати цю техніку після роботи з клієнтами. And as the holidays are approaching, a lot of people would be their families. І оскільки наближаються свята, то люди будуть проводити час зі своїми родинами. And if you get triggered by your family, it's great to do it before you see them with the intention of clearing what can get triggered by being with your family. І багато людей можуть спрацювати якісь тригери під час спілкування з родиною, тому можна виконати цю техніку до зустрічі з таким наміром очиститись від тих тригерів, які можуть бути активовані. And it's a great thing to do anytime you get triggered by people, afterwards or before. Oh, sorry, I was reading the comment. Could you repeat, please? I'm sorry. Yes, no problem. It's a great thing to do anytime you get triggered by people, either before you meet with them or after you meet with them. І дуже корисно виконувати цю техніку, якщо вас щось тригерить, до зустрічі з людьми, після зустрічі з людьми. You know, there's a big comment. Is there something? Yeah, thanking you for your very important information in these hard times that you're opening interesting and necessary NLP world. You're very welcome. Well, thank you all so much for being part of this. And Borislav, I thank you so much for putting on this whole event. I know it's a lot of work and it's so needed. Артур, дякую дуже всім за участь. І також окрема подяка Борислава за організацію такої події, за його роботу. Вдячний Арту за його присутність та хочу сказати нашим учасникам конференції, що ми з Артуром робимо регулярні навчальні програми по енергетичному НЛП у форматі вебінарів. Та кого зацікавила праця Арта, тому що я вважаю її унікальною, та я крайне рідко бачив майстрів такого рівня. Я буду в групі писати рекламу майбутнього курсу, який буде стартувати базовий курс по енергетичному НЛП, який буде стартувати у лютому місяці 2024 року. Та якщо ви захочете приєднатися до навчальної програми, от після того, як я викину рекламу в групі, ви мені напишете. Окей, thank you, Art. Дякую всім за присутність сьогодні. Завтра нас жде легенда еріксонівського гіпнозу. Один з найближчих учеників Мілтона Еріксона, Білл Хенлон, людина, яка завершила викладання. Вона більше не викладає, але за моїм проханням він згодився прийти до нас на конференцію та зробити майстер-клас по роботі з психотравмою. Тому завтра в 19:00 буде ще один просто унікальний майстер у нас. Ксенія, можете слів сказати Арту, що казав? So thank you, Art, for your work. And Borislav said that you and Borislav, you organize training on basic course on energetic NLP, and all people who are interested may text Borislav that your course will start in February 2024. Yeah, that your work is unique. Well, thank you very much, and thank you for all the translation. I know I'm not the easiest person to translate for. Thank you. Words I'm using. Very interesting for me too. And I'm using those techniques as well. Oh, great. Добре, Thank you very much. Thank you very much. Дякую.